Українці зможуть отримати по 16 тисяч гривень від Червоного Хреста, як подати заявку. Внаслідок війни багато громадян мають можливість отримувати матеріальні виплати від різних організацій. В уряді повідомили про новий вид допомоги для певної категорії громадян. Розмір виплати у 16 тисяч гривень надійдуть на банківський рахунок протягом чотирьох місяців. Інформація з'явилась на сайті урядового порталу допомогу зможуть отримати ветерани, які мають інвалідність першої та другої групи, отриману внаслідок війни. З 16 лютого було відкрито прийом заяв на допомогу від Червоного Хреста та Міністерства ветеранів. Щоб подати заявку, потрібно авторизуватися на веб-порталі еветеран e за адресою https 22 на порталі необхідно пройти електронну ідентифікацію за допомогою електронного підпису, перевірити свої особисті дані, ПІБ та податковий номер. Потім необхідно вказати свій міжнародний номер банківського рахунку IBAN, адресу електронної пошти, номер мобільного телефону і надіслати запит.